Вітаю! Сьогодні я розповім все про найрозповсюдженішу хворобу горла. Все про діагностику, медикаментозне та хірургічне лікування тонзиліту дивіться далі у сюжеті. Що таке тонзиліт? У ротовій порожнині кожної людини є мигдалики, які є найголовнішим імунозахисним органом. Вони приймають на себе перший удар від усіх бактерій, вірусів та грибків. Їх завдання – захопити, не пропустити і знищити всі ці чужорідні патогени. Проте, при порушенні балансу мікрофлори з різних причин, різкий ріст бактерій може викликати гостре запалення піднебінних мигдаликів. Якщо такі запалення стають затяжними, часто рецидивують і погано піддаються лікуванню, і мигдалики не справляються зі своїми функціями захисту, втрачають здатність до самоочищення і самі виступають джерелом інфекції, тоді і розвивається рецидивуючий або рекурентний тонзиліт. Спочатку це захворювання проявляється гострим тонзилітом або тонзилофарингітом. З часом часті гострі запалення ведуть вже до хронічного перебігу хвороби. Діагностика та симптоми тонзиліту. Гострий тонзиліт діагностується на підставі появ скарг у пацієнта та типових симптомів, до яких відноситься біль у горлі при ковтанні, гарячка, загальна слабкість, збільшення та болючість регіональних лімфоузлів. Як лікувати тонзиліт? В залежності від виду тонзиліту існує медикаментозний або хірургічний метод лікування. Медикаментозна терапія призначається при гострому тонзиліті, тонзилофарингіті та рецидивуючому тонзиліті. Від ступеню тяжкості протікання захворювання призначаються симптоматичні препарати, антибіотики та нестероїдні протизапальні засоби. Після перенесених гострих тонзилітів, а також щоб зменшити епізоди рекурентного тонзиліту, виконують промивання піднебінних мигдаликів. В клініці Святого Миколая воно проводиться за допомогою сучасного апарату Тонзилор. При лікуванні на апараті Тонзилор відзначається не тільки механічне видалення вмісту мигдаликів, казеозні пробки, розчином антисептика, а й вплив на тканини ультразвуком, що володіє додатковим лікувальним ефектом. Ультразвук здійснює наповнення лікарським розчином, має бактерицидну дію, активізує механізм імунних функцій мигдаликів. Однієї процедури промивання недостатньо для отримання позитивного результату. Зазвичай проводиться 7-10 процедур. У період ремісії хвороби 1-2 рази на рік показані курси лікування за допомогою апарату Тонзилор. При неефективності медикаментозних методів лікування показане хірургічне втручання, видалення мигдаликів, тонзилектомія. Видалення мигдаликів дозволить уникнути згубного впливу на всі органи та системи людини. Для цього ми в клініці Святого Миколая використовуємо тільки передові хірургічні технології. Наприклад, у нас є найсучасніший у світі апарат Лігашур, який поступово герметизує мигдалик, безкровно розрізає і видаляє його. Такий підхід, на відміну від інших, скорочує час операції, час наркозу і реабілітацію пацієнта. Вже через 1-2 доби хірургічного втручання можна повертатися додому. Сподіваюсь, що ця інформація допоможе вам у вашому лікуванні. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях під цим відеороликом. Ставте лайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Клініка Святого Миколая. Медицина, що творить дива.